На День Конституції вкотре стоматологи-волонтери організації «Тризуб Дентал» вирушили на передову. Медики називають себе імплантологічними спецпризначенцями. Адже доки наші військові боронять рідну землю, лікарі воюють за їхнє здоров'я. На цей раз лікарську експедицію в Карлівку Донецької області очолив президент Асоціації імплантологів Мирон Угрин. Медик розповідає, стоматологічна допомога бійцям потрібна постійно. Це не є поодинокі випадки, це практично кожен з них потребує не просто встановлення пломби чи видалення зуба, а приходиться робити складні кістково-пластичні операції, які от зараз виконує мій колега. Операції лікарі проводять у будинку, переобладнаному в стоматологічний кабінет, всього лише в 10 кілометрах від передової. Хірургічні втручання надскладні під загальним наркозом. У мирному житті такі роблять тільки в спеціалізованих клініках. Усі медикаменти, які лікарі використовують при операціях, придбані за кошти волонтерів. Держава гарантує 2 знімних протези при відсутності зубів і пише «лікований». Ми ставимо 14 імплантантів, робимо незнімні конструкції і тоді пишемо «лікований». Якщо бійцю поставити 2 знімних протези, він випадає з військової служби, бо він залишається інвалідом. Тож зараз, як і на початку бойових дій на сході країни, левова частка допомоги військовим лягає на плечі волонтерів, у тому числі й медична. За час військового конфлікту на Донбасі лікарі-волонтери «Тризуб Дентал» провели більше 1000 благодійних стоматологічних операцій. На базі організації працюють мобільні підрозділи, що пересуваються всією передовою. Валерія Бовша, Андрій Мосолов. Новини 11 каналу.